вечора. Продовжуємо грати в Морровінді. Так, і вчора, нарешті, You flatter me with your attention, Outlander. було започатковано крепость Талівані. Будемо поки що робити якісь інші завдання, поки вона буде рости. Треба буде кілька разів сюди навідатись. Насправді, в мене зараз стоїть пам'ятка у Оріона 8. Тельвос, точніше. Мабуть, можна поставити сюди. Чи з другої сторони якби. Ладно, не буду ставити. Буду кожен раз бігати від Седрітмори до цієї печерки. Хай буде так. Також в попередній серії я дістав ботинки апостола. Don't I know you from somewhere? Де ці тапочки? Авто. І треба повідомити про це оракула в імперському культі. І цим, в принципі, можна зараз зайнятися. До левела ще плюс-мінус довго, до наступного левела. Ну, поїхали. Поїхали в Авангард. If you care to talk, I like what I see. Привіт, пані. You have done the deeds of a hero. It is a sign that you were meant to keep the boots for yourself, to keep them safe, and to dedicate them to the service of the Nine. And from what you tell me of this healer, Emanin, I suspect you may have spoken with the goddess Mara herself. Discussed in mortal form to test you. Congratulations. Such chance meetings are a sign of the Nine's favor. Speak to me again when you are ready to undertake another of the Oracle's quest. Так, вона сказала, що можна залишити, що їй був знак, що я можу залишити тапочки собі, ботинки апостола, і використовувати їх для служіння 9, звичайно. І також, так як я розказав їй про нещасну цілительку, яку крилаті сумраки захопили і тримали в полоні, вона, оракул підозрює, що це була сама Мара в смертному обличчі, і це взагалі дуже круто. Окей, і візьму наступне завдання. I want you to go to the Dunmer stronghold of Rotheran and rescue Adusam C. Asurnara Iran, the Oracle. She went there to recover the ice blade of the monarch. I rescue Adusam C and return to me. While you are in Rotheran, recover the ice blade of the monarch, if possible, and bring that to me also. По поводу Rotheran, the ancient Dunmer stronghold of Rotheran is located off the southern coast of Shagarat. It is a place of evil reputation, remote and seldom visited. Да, по поводу самозадання. Вона каже, що треба відправитись в Данмерську крепость Ротеран, визволити якусь там Адусам Сі і знайти льодовий клинок монарха, чи якось так.
меч, по-моєму, дворучний. І повернути це все сюди. Так, Ротеран знаходиться на на південному узбережжі. А Дусамсі це I sent Дусамсі the oracle to Roteran because I had a vision that the ice blade might be recovered there. She's long overdue and I fear she may have come to grief. Да, сама Оракл відправила цю Адусамсі на пошуки самого клінка, але та не вертається вже досить довго, то Оракл трошки побаються, що щось произошло, щось не те. Не по поводу Iceblade of the Monarch, the evil Archmage Elmion Selmo of the Somerset Isles created the blade for a warrior, Thurgnar Asi, who was to assassinate a king. The assassination failed. Thurgnar Asi was slain. Elmion Selmo was imprisoned, and the ice blade fell into the hands of a series of malefactors. The weapon is a claymore enchanted to cause force damage, and it's rumored to pass from owner to owner of its own volatilization. Ну, собственно, клінок, схоже, переходить з рук в руки до різних людей, в залежності від волі самого клінка. Це прям як в D&D, в зброя, в якої є свідомість, типу такого. І там розказує історію клінка. Окей. Хлібушек продає. Greetings to you. A pleasure to meet you. Так, у мене прям дофіга всього в інвентарі. Треба піти продавати. Я надіюся, що у кузнеця тут вже обновився інвентар. Не інвентар, а гроші. Останній раз, коли заходив, там було по нулях. Да, 3,5 в нього зараз є. Відповідно, можна йому попродавати всяку броню. Let's set aside our rivalries and talk, shall we? Від 940 коштує. Думаю, якби це все заменеджить так, щоб отримати найбільшу прибуль. Зброю не хочеться йому продавати, є інша торговка, яка може купити зброю, а от доспехи вона не купує.
Ладно, хай буде просто на 200 голди, просто збільшу ціну і все. Чекайте, якщо так, 200, ні, так, він не захоче. Не захоче взагалі купувати. Ладно, буду продавати зброю теж йому. 2400 і плюс це 2700. Хай буде так. До зустрічі через, не пам'ятаю, через 2 дні. Чи щось типу такого. Через 2 дні змінюється інвентар, оновлюється. How can I help you? How can I help you? I've got a few minutes if you need something. Стрибаємо. Не особо стрибаємо. Летимо в вівик. Звідси в квартал чужеземців. Це я не туди вже побіг. Мені на цьому рівні треба туди вниз. Так, що у вас, пані, по поводу грошей? Є у вас If гроші? there's anything I can do, I am humbly at your service. І продаємо на 8000. Це стоїть 20-ку на ЗП 15. Купуємо. Пам-пам-пам-пам-пам. Це за 13. А варіанту, в принципі, особо немає. Якось так. Звідси. Викласти речі з інвентаря. Юху. Трошки нас покоцали. Трошки броню покоцали, точніше. Час битва. Що звідси можна повикладати? Інгредієнти в першу чергу.
книжки. Returnable Scout. Це я щось не перший раз згадую про цю книжку, але не продаю її. Ботинки постала, чи таскати їх з собою, чи ні? Думаю. В принципі, в мене іншої обуві з захистом поки що немає. Я використовую де там тапочки. По ідеї, на мені має бути. Не бачу. От вони. Які Fortify Personality на 10 пунктів роблять тимчасово. Ботинки по столу хай таки будуть. Левітація. Це добре. В будь-якому разі. Із артефактів інших. Demoralize Humanoid, Creature, Silence на 10 секунд. Це все Untouch. Треба якось спробувати використати ці заклинання, я ж, здається, не разу їх. А ні, попередній серії, до речі, я, по-моєму, щось юзав, воно нічого мені не показало, я на дружці NPC це робив, неважно. Так, це 2 залишаю, Shield, це хай лежить тут. Thief-Ring у мене 1 є. Інший можна продати. В принципі, що я це викладаю, Third Barrier Belt. Це ніякий не квесто, ніякий не артефакт, просто звичайний заурядний пояс. Thief-Ring, Shield. Роба. Колечки можна вже потихеньку продавати. Всякі різні. Можна залишити, чи ні? Resist Magic на 10%. Мабуть, поки що так. Треба сходити по торговцям, поздавати все, що тут не потрібне. Поводу купити ще магії мені достатньо. А хіла в мене не дуже багато, насправді. І так і буде. 27 баночок хіла. Піду туфлі продам. Ти, панянка, ще що-небудь купуєш? Ти, мабуть, тут будеш купувати таке все, да? Да. Shield 10 пунктів, без проблем. Shield 15 пунктів, Thief-Ring. Damage Health 12 пунктів. Тримай. Poison 3-6. On target тримай. Паралічний 5 залишаю. Шок
до 40 пунктів залишаю. Шок 1.25 поки що залишаю. Інвіз. Cross Damage 25 фунтів. Touch. Таке собі. Fortify. Endurance на 20 пунктів. Продаємо. Spell Absorption на 5 секунд. Параліч на 30 секунд, до речі. Треба називатися юзати. Шолом. Купуєш, не купуєш. Таке вже не купуєш. Ну, ладно. 300. Там 300 з чимось монеток. Із бутилочок. Особо, щоб продавати конкретно на Алькірії, нема. I wonder if she heard me say that. Чого кнопочка не працює? Так, тримає Returnable Scott. Альмісіві. Залишу 2 штучки. Restore Fighting. Це залишаємо. Common Disease. This is a wondrous encounter. Welcome. Резіст в армії точно вже не потрібен. З мантії і з тим фактом, що є темний ельф. Fire Shield теж не треба. Також тримається от 455. І все, да? Більш ти нічого. Тобі можна і це скинути. 480. До пана кузнеця ще. Welcome, friend. The I day is like yours. what I see. What shall we talk about? 2000 у нього. Окей. Так, а What скільки is в it, цього traveler? кузнеця грошей? 1500. Тримай перчаточку. Ну, не хочеш? Не хочеш. А якщо так? This is a rare honor. Та що ж ти так?
Треба пождати, коли виносливість відновиться. There is someone watching me, I can tell. Не получается. Та ладно. А скільки ця колотушка коштує? 1400, 1900. А, за 1100 продам. А може в нього до 88 упало відношення. Насправді. Через те, що я клацав. Намагався is it, продати йому traveler? це все. I'm very happy to make your acquaintance. Гаразд. Культ? Чи гільдія магів? Ось що питання. Мабуть, я пару завдань гільдії магів зроблю. Так, нічулефтінг. Це в нас біля гори Кант. І... Так, ти дай мені завдання. I need someone to convince an ex-Talivani to join us. While you're there, you can collect Manba's guild dues. The Talivani's name is Larar Barelos. He's in Sulifund. If you can convince him to join, kill him. While you're there, collect the guild dues from Manvi. She is in Dunabi nearby. Так, ця пані просить нас говорити бившого Талівані приєднатися до гільдії і заодно забігти в Понапі за грошима, коротше. Solifund is further along the trail from Punabi. Solifund is just before the fork of the path. Punabi, leave Balmora going towards Fort Manamah to the east. Cross the old Wemer Bridge just north of the fort that leads into Molak Amur. Go past the Dwemer ruin and follow the winding trail east until you reach a lake. You will see the Cimarandus to your south. I will mark this stronghold on your map. Head north from Marandus on the path between the hills. Ponapi will be on your right, and Sulipund is further up the path on the left. Just follow the signs to Molokmar. Це всі, виходить, 2-3 завдання гільдії магів десь в цьому районі. Треба сходити в цю крепость, розібрати, що там за проблеми. Це гільдія мага Вальдруна і, як вона сказала, на північ від Марандуса, да?
Follow the east until reach a lake. See the south if you had not the path between the hills. Да, получається, десь отут мають бути ці кунабі і соліпунт. Ну, мабуть, я думаю, чи то через Малахмар піти. Спочатку в цю крепость, потім так. Чи отак? Наверно, все-таки якимось таким от чином. Інвентар мене. Та, до речі, в мене кільце злітає, я бачу. Де воно? Це кільце Mentor's Ring. Fortify інта. От мене 2 кольця діти. Третє активується, коли я використовую якийсь закол. Так. Пішли спочатку форт лунної бабочки. Далі відправляємося звідси, як вам сказав, по мосту чи під мостом. Get suddenly, I should leave Balmora is to pass Morrovінді, then cross the bridge. Перейти. Звичайно, нажав другий раз. Перейти міст. Міст там знаходиться. Там же ж? Так, там. Отам. О. Вон того видно дві морські розвалини. І там же ще рядышком міст. Котра година зараз 6 ранку. Якраз добре. Вранці встав і пішов собі подорожувати. Так, там он пан стоїть, який не дуже хороший. І досить агресивний, тому його поприветствуємо фаєрболом. 2 фаєрболам йому достатньо. У нього нічого цікавого немає. Ну а тут то таке собі теж. Нічого особливо цікавого. Сюди ми ще завітаємо. Так, на мене полетіли? Походу на мене полетіли, але я не бачу, де саме. З усіх сторін просто обложили. І закінчилась мана. Так, ми пройшли міст. They cross the bridge and follow the trail east until I reach a lake. Нам треба дійти аж до цього озера. Колечко візьму в руки, щоб ману особо не використовувати. Ідеї 3 вистріли в колечка має бути достатньо для всяких монстриків. Єдине, що вони... Ух, ні-ні-ні. Цього. Це хворий. Скоріш за все, да, це хворий. Оп. Як його звати? Blighted. Blighted Elite. Навіть так.
взагалі нема сенсу. Я, в принципі, да, в мене сталося тільки Lesser Games. Так, мені сказали йти до озера. Треба сюди йти, скоріш за все. Тут хоч якась дорога є. Там якась гробниця. А в мене прям забитий інвентар. Мабуть, я в гробницю не піду. Звичайно. Звичайно, ти полетів. Як же вони мансять просто. Хух. Біситься. Я схоже забрів десь не дуже туди, куди мені треба було. Треба було, мабуть, трохи північніше йти. Але постараємось звідси вибратись. Так, у нас тут доідричне розвалення, 2 скампа. І Данмерська крепость. І ми дійшли до озера. Що далі? Rich Lake. I should see Dunmer Stronghold to the south. If I head north on the path between the hills, the path of the light. Відповідно, на півдні у нас Данмерська крепость. Нам треба сюди, на північ. І скоро ми досягнемо Суліпуда, чи як там. От, собственно, і воно, да? Ні, це Пунабі. Пунабі нам треба поговорити з панянкою, яка знаходиться от прямо тут. Щоб ми з нею наверняка поговорили. І вона прийняла нашу точку зору. На всякий випадок можна заюзати перчаточку. 81 пункт. Guild Juice. Will you leave me alone if I give you the 2000 septims? I cannot leave my research unattended. Конечно, якщо ти мені дасиш 2000 золотих, я тебе ставлю тут з твоїми дослідженнями. Here, take the gold and leave me to my work. I would advise that you leave here now. We are engaged in very serious research here, and if you disturb my colleagues, they may not be very understanding. Я думав, що там Даєдр далі стоїть, а вона May I каже, help you, Outlander? вона таке враження каже, що далі її колеги, і
Вони не будуть дуже раді, якщо я попробую далі пройти. Ну, піду далі. Ну да, от театр стоїть. Ну. Ладно, не буду. Не... Чи піти? Чи піти, чи не піти? Yes, Ні, не піду. Outlander. What do you want? Не піду, то що в мене каменів душ нема, щоб ці театра захопити. Так, далі в нас має бути цей суліпут, он то він видніється. Тут треба переконати екс-талібані приєднатися до гільдії. Як вони прям разом вирішили підійти. У мене мана закінчилася. Привіт. Але це не та, Welcome, з ким friend. The треба day is yours. говорити. What shall we talk about? Не знаю, чи тут є ловушки на дверях, чи ні. Да, є, звісно. Чому б не поставити ловушки на всіх дверях? Окей. Привіт. Ти що тут робиш? Ти нічого тут не робиш, да? Народ відпочиває. Бутилочка плюс-мінус дорога, але так. Що таке? Rising Restore House. 10 монеток. Народ відпочиває. Я не буду особо там щось робити. Тут, по ідеї, щось можна забрати, скоріше за все. Зараз розберемося з цим, але перед цим. Так, якщо я тут почекаю. We welcome you freely, Outlander. Until healed. Виглядає, якщо я тут почекаю, то це буде вважатися відпочинком, і тоді може прийти асасін. Так що просто відновлю запас сил таким от чином. І опять-таки перчаточка. 100%. I don't believe I've seen a dark elf with such a grand outfit in some time. Can I help you? Він в захваті від нас. Від нашого спорядження взагалі-то. Join us. If I agree to join, will you leave me to my research? Всі вони займаються якимось дослідженням. Просто віддає раса геніїв і науковців. Fine then, I will join the Mages Guild next time I'm in Balmora. Без проблем він погодився. Приєднатися до гільдії. Що в тебе за книжки є? The Brothers of Darkness. Хроніки. Нічого цікавого нема. Раз, тоді ми просто линяємося цим. І відправляємось далі в Анчулефтінг. Просто пішочки. Що по левелу? 5 пунктів з 10.
Так, нам в ту сторону. Мабуть, піду навпростець допомогою Boots of the Apostle. Boots. Отаким чином. Подвійне попадіння, подвійне знищення, подвійне знищення. Так, туди треба, туди. От тепер вже, мабуть, якщо буде якась вечеря, я, мабуть, в неї загляну все-таки. Де? Хто? Непонятно, з якої сторони б'ють, але всі питаються вбити. Ого, оце так зустріч. Ще буря почалася. Мені в ту сторону. Бідненький не знає, куди бігти, щоб мене дістати. Я не знаю, куди стріляти, щоб його дістати. Ой, жирна криска. Так, а це в нас що таке? Я щось не пам'ятаю. Це тальванська крепость. Здається, те, куди ми заходили по квесту, чи ні? Мабабі. Ні, я сюди не заходив ще. I must say I find you most interesting right now. Please go ahead. Lilivetti, Spellsword and Hurling of the Great House Talivani. Це Талівані? Як жизнь? I Життя. have a feeling that you and I are about to become very close.
Ти хто? I see this land suits you. We welcome you freely, Outlander. I'm Reron Renith, sorcerer and retainer of the Great House Talivani. Ну, окей. Що в тебе цікаво є? Sorcerer. Нічого, просто зарядна місцевість. Ладно, Share your погнали thoughts. далі. Там уже видно верхівку. Ймовірно, один з останніх юзав ботинок наразі. Окей. Ми прийшли, тут у нас не повинні зустрічати ворожа на самому початку. Привіт. I'm Senilius Cadiusus, and this is my daughter Penia. I'm excavating these Dwemer ruins. Oh, did Edwina send you? I'm afraid I don't have an excavation report for her. I don't exactly have an excavation report to her. Tell Edwina everything is fine. We've just had a few setbacks. Our native guide, Enes Vandu, is missing. He was taking notes from our next excavation reports, and he must have taken it with him when he disappeared. Somehow he must have gotten into the lower levels. Would you try and find him? Так, ну він каже, що він тут займається розкопками, але, на жаль, в нього немає репорт. Як же ж репорт по-українськи перекладається, я ж не пам'ятаю взагалі. Ну, в общем, репорти про розкопки, але їх немає. То що, ну, загалом він каже, що ну, взагалі все нормально, але у нас пропав гід наш місцевий, і він якраз забрав ці репорти. Він збирався попасти якимось чином на нижні левела крепості, але вони не знають як, де він пропав і тому подібне. Ну, і пропонує мені I see попробувати I знайти його. stand in good company. What I'm can I fine, do thank for you. What can I do for you? Excavation report. If you must talk about this boring excavation business, you should talk to my father, Senilius. Ці паночки не дуже подобається займатися розкопками. Вона каже, що вони boring, нудні. По поводу Анеса Венду, I've been worried about him. Right before he left for the lower levels, he kept saying something about the test of pattern. I hope he's alright. Ну, вона турбується за How can I help you? чувака, який пропав. І, в принципі, не даремно. Так, я думаю, щось із цього от стародавнього потрібно з собою забрати. Тут у нас нічого цікавого лежать, в принципі, не може. Так, по мелочі якась.
Може якась двімерська трубка, чи... Як вона називається, чи чертеж. Ну. Тут, здається, їх немає. О, кохер. Це, мабуть, заберу з собою. Так, і там наверх трошки вище піднятися. Levitation, Demi Levitation. Тут же ж нема підйому просто, да? Це не робоче. Дивитись, що тут, а по ідеї тут щось може лежати. Це завдання низьколевельне, то тут нічого особливо цінного не повинно бути. Циліндр. Це, судячи з цього, двомірська обсерваторія. Ну, або велика пушка. Не знаю. Пішли на нижній левела. Тут уже можуть бути, по-перше, ловушки. По-друге, всяка металева нечисть. Тут точно немає. Тут нема місця їм. А от там як? Тут у нас є рычажок 1, рычажок 2, рычажок 3. 3 рычажка. І якщо ми пробуємо покрутити за рычажок, то вуаля! Відкрився прохід на нижній левел. Чарівно. І небезпечно. Я так топаю прям через ці сапожки так сильно. А де мої тапочки? Тапочки. Вон то. Тепер став шарудіти. Опа, сфера. Та це ж площадне заклинання, чи ні? Я думав, що це площадне. Упс. Кидає під ноги, а воно не взривається йому прям в лице. Ладно. Так, в нас там знизу нічого немає, схоже. Пішли далі. Так, у нас трупик лежить. І... Та ж, чого ж не попадає? Ладно. Чи це теж мертвий? А, це мертвий, значить. Вище не прилітає. Ну як так? Your journal has been updated. Давай, де ти там? Біжить. Я все не можу по ньому попасти. Ого. Я ж не подивився на його ХП, воно взагалі не просаджується. А якщо я попробую... Якщо я насправді попробую електричеством їх бахнути, може я помиляюся,
Енергія його дамажить сильно. Ну так собі. Ну, плюс-мінус дамажить. І куди? А, все. Ну ладно. Все так все. Забороли Центуріона. Тут у нас уже лежить якраз цей місцевий Excavation Report номер 11. Our excavations have turned up little in these last few days. I have found nothing new in the ruins. Everything seems as clean and undisturbed as the day we first opened the outer doors. I know there are unexplored depths. I can feel massive Dwemer machinery still running beneath my feet, even as I write this, but I can't find no way to get to it. You must not give up on us for lack results this soon, Edwina. I'm sure a great discovery lies somewhere below. If only the secret of Oswald were not lost nearly a generation ago. With a few of those precious scrolls, I would be in the lower levels already, where the real discoveries are to be made. There is some good news. I have also discovered that Msuleft you were looking for. Apparently, Msuleft is the proper name for the large Dwemer ruins south of the Dragonfell. South of the Dragonfell? Це на самому півночі, на північному сході острова. Ага, там є островок, на якому знаходяться ці руїни. Be careful not to confuse them with the ruins of Chardanark nearby. The last of Dwemer Centurion spiders in the upper levels was finally disabled and dismantled for study. I wish we could study them while they are still active, but that is far too dangerous. I also heard a strange story about the Centurion spider that we captured and sent back to Cyrodiil. As a ship captain I hired wrote to me with an odd story. He said that the spider nearly broke through its cage several times while near Wardenfell, but once he left his sea of ghosts, the Centurion suddenly stopped working. What happened next shows that he had more wits than I gave him credit for. He ordered the ship turned about, and as they approached Wardenfell again, the Centurion began moving just as suddenly. This is a curious phenomenon and certainly deserves more investigation. Your servant Sanilius Cariusus. Да, репорт розказує про те, що вони, в принципі, трошки застрягли в розкопках, того що не можуть прорватися на нижні левела, не розуміють, як туди попасти. Хоча, коли він прям пише ці записи, він відчуває двемерські масив Dwemer Machinery, still running beneath. Масивні двемерські машини, які все ще працюють під ним знизу. Він також розказує про те, що він знайшов загадки про Мчулефт, двемерські руїни на півдні від Даганфела. І також він розказує історію про Двемерського паука, якого вони відправили в Кіраділ. І доки корабль з пауком плив по морю призраків, паук питався вирватися із клітки, але як тільки вони покинули приділи Варденфела,
паук перестав працювати. І тоді капітан, хоробрий капітан вирішив провести експеримент. Ну, там прям даже моряки, даже капітани, всі хочуть якийсь ресерч робити. Капітан розвернув корабль і повернувся обратно до Варденфелла. І в цей момент паук знову почав працювати. І це прям дуже цікавий феномен. Оказується, що два морські машини працюють в пределах, ну, в якомусь радіусі від Варденфелла. Що є досить цікава штука. Hanging Gardens. Що це за книжка? This book was apparently written in Dwemer and translated to Aldmerias. Only fragments of the Aldmerias is readable, but it may be enough for a scholar of Aldmerias to translate fragments of other Dwemer book. Окей. Це книжка, по ідеї, яка важлива для основного квеста. Книжка написана на двемерському і перекладена на альтмарський, але тільки частина з альтмарських записів можна прочитати, але цього може бути достатньо для науковця Альтмара, щоб перекласти фрагменти інших двемерських книжок. Це прям дуже важливо і дуже цікаво. Клоніровані бочки. 3 алмази, 3 куска заліза. Так. О, ще якісь сундучки. Заюзую магію. Тому що тут і так не видно. Двемерські бутси, 300 голди, не хочу їх навіть піднімати. Так, у нас ж тут більше нічого нема, правильно? Да, повертаємося нагору. На верхній левел. І розказуємо про тяжку долю, страшну долю місцевого гіда, який вирішив сам один піти на нижні левели двемерських руїн. Did you find NS Vento? Did you get the excavation report? I feared he might be dead. This is terrible news. I should never have let him explore the ruins alone. Did you find the excavation report? You found the report. Deliver it to Edwina Albert in Eldrun. I will continue my work here. Now that the lower levels are open, perhaps we can make more discoveries here. In honor of our deceased colleague NS Vando. А ти що скажеш по поводу NS бідного? How horrible. No, please don't tell me the details. If you must talk about this boring excavation business, blah blah blah. I'm all Greetings. yours. Please, go ahead. Frankly, all this study bores me. If you insist on talking about dwarves, you should talk with my father. Що ти тут робиш, пані? Hanging Gardens. This book is written in both Dwemer and Aldmerias. If you can find a scholar who can read Aldmerias, this might, well,
busy translation key we've been looking for. This is a very exciting discovery. I only wish NS Vendo could share it with us. Да, не розказують, що книжечку, яку я знайшов, може бути дуже важливою. Так, я зроблю перерву на пару хвилинок. Повернуся скоро. 06. Агент 06.
повертаємося до наших пригод. Ще хотів також глянути, чи нема. I should check. Да, є запис по поводу того, що треба звернутися. Піти до фастеді за амулетиком. В общем так. Раз. Так, звідси я прям посередині між Полверін Холлом і Ебенхартом. І, вероятно, всіма возможними фортом Легіона Луни Бабочки. Прям дуже посередині виглядає. Зараз буде рандомно кудись мене відправить. Wolverine Hall це прям чудовий варіант якраз до швидкого Едді. А по поводу Стронгхолда, може там теж вже якась запись є. Талівані, Stronghold. Accepted the 60. Так, ще немає ніякої інформації по поводу того, чи крепость росте чи ні. You want something, friend? I see this land suits you. We welcome you freely, Outlander. 472 кг заповнено. І левел 8 з 10. Треба апати левел. Зараз розберуся з A warm Едді. welcome to you. Будемо апати. May you find me worthy of your address. I bet you're here for the Amulet of Unity. I found the Amulet of Unity. It's a good thing I gave me these potions, or else the Guardians would have seen me for sure. I hope the amulet works as well as they say. Завдання. Do you have any choice for me? I don't know of anything I could bring you. Це було, походу, останнє завдання швидкого Едді. Більше він нічого робити не буде. А тут хтось стояв чи ні? Я ж вроді советників ще не бував. There is someone watching me. Я ж не I can пам'ятаю. tell. Окей, Amulet of Unity. Amulet of Cold Shades of Unity. Амулетик. Cast when use, Fortify, Inta, Willpower, Alteration, Conjuration, Destruction, Illusion, Mysticism, Restoration. Характеристики на 10 пунктів і скіли на 5 пунктів на 120 секунд. Ну, така собі полезність насправді цього амулета. Ну, най буде. Вертаємось з Балмором. Через Альдрун, насправді, щоб здати Well, I відразу find myself in pleasant company. завдання. Please share your thoughts. Не Ельвірі, а як її звати? Як тебе звати, панянко? Share your thoughts, friend. I Edwini. enjoy the company. Did you get the excavation report from що там? Excavation did you get? Yes, here it is. Thank you. This report will be helpful, I'm sure. Ти мені що-небудь скажеш по поводу цієї книжки? Not this is an interesting book, really. It appears to be written in post-Warmer. This book is priceless in the right hands. Книжка безцінна в правильних руках, але вона не каже, не дає наміків, до кого саме звернутися треба. I want to find some Dwemer plans of Orb Blueprints.
Senelius already sent me a blueprint he found in Chulefting to the Emperor. But the excavation report mentioned Musuleft, which is southwest of Dragonfell. You will need to swim or fly across parts of the Sea of Ghosts. Bring back з'їв морозиво і трошки горло побалі. Bring back any plans or blueprints you find. Так, ну вона пропонує мені відправитися сюди. Стоп, ветеран чи... Чулефт. От сюди і... Чому не ветеран? Відмічений, щось не пам'ятаю. Хто мені... тут це, мабуть, відмітив пан Скальдере по поводу мітки ветерана. В общем, відправитись сюди і знайти там чертежі вемерів. Притащити їй. Так, вертаємось в Балмору. That guy asks way too many questions. Jira knows many secrets, but they're not... Speak with Jira again when you are a warlock. Треба стати What can I варлоком, help you шифрувати з Джирою. Is an honor. Зараз ми дивимося, чи How можуть нас delightful. підвищити. Welcome. Де і характеристики I'm very мають ще happy to нормальні. make your Так, acquaintance. перш за все. Do you have man with guild dues? Do you have the 2000 septims that man we owns? Yes, тримай. Good work, really. You are the first conqueror to get Manvi to pay her dues. I knew I could rely on you. Did you also convince Lara Barlos to join us? Оказується, я перший визивальник, який переконав Манві заплатити взноси. І да, вона забрала тільки 1000 з цих 2000. Досить непоганий процент мені залишила. І join us. Good work, really. Maybe he'll give us some info on the Talivani. Funny. Вообще-то я тоже Talivani. I suppose I should find something to give you for your efforts. Here, take these spare potions. Дала мені 4 зілля відновлення магії, що досить корисно. По поводу завдань. An Argonian at the South Wall Corner Club is offering training in restoration without the sanction of the guild. I want someone to stop his unsanctioned training. I have word that an Argonian is offering training in restoration in the South Lala. This is Argonian, whoever he is, does not have the sanction of the Mage's Guild. Convince him to stop offering unsanctioned training. Not yet. Да, вона каже, що тут в клубі Corner Club. В клубі Південна Стіна є аргонянин, який тренує Restoration, і треба зупинити його, щоб то, що тільки у гільдії магів є дозвіл на тренування магії на Варденфелі. Окей. Ти можеш мене підвищити? Advancements. Christian, you are now greatly the magician. Strive even forth. Як казала? Я забувся, як говорить, да? Жира, в якому If you wish to talk, it is рангу до неї треба вернутися. Welcome, friend. The day is yours. What shall we talk about? Sweet moon sugar. Варлок. Warm, Варлок. acquainted friend. Є такий Welcome. клас Варлок. Дайте мені пройти. Поставали всі на проході. Welcome. If you wish to Welcome, talk, it is really no trouble at all.
Можеш ще мене підвищити? Condition, you are now Grelly the Warlock. Strive the for. От тепер йдемо знову до Джери. An honor, to be sure. Share your thoughts, friend. I enjoy the company. Jira has some duties for Jira's good friend, Grelly. Jira has no duty for friend Grelly, but she's ready to tell you a secret. Jira knows all about the stuff of Magnus. Jira knows the stuff of Magnus is in Asu. It is a cave on the slopes of Mount Kant, just northwest of Malakmar. Я, здається, заглядав цю печеру. Вона каже, що в печері Асу на півночі від гори How Кант delightful. знаходиться Welcome. посох Магнуса. Welcome, friend. Я жирні ні на що не намікаю, но. Но було б варто. Так. До речі, це прям завдання чи. Stuff of Magnus, да, це прям завдання. Раст. Що по левелу? Personality 4, Willpower 5, Стренджа 3. Стренджа 3. Да, стренджу можна качнути. Willpower і Personality. Так буде нормально. 2 пункта. Тут, скоріш за все, Longblade буде. 2 пункти стринджі, акробатика, наскільки ми напригали. Ще 1 пункт не напригається. Willpower. Це старий добрий Restoration. — 30 пунктів. І Personality. Speechcraft? Чається. Більше нічого нема, да? Не дуже добре. Ілюзія 40. Чому в мене 43 тут стоїть? Я вроді нічого не юзав останні пару хвилин. Constant ефект. Штани. Штани на плюс 3. Ну ладно. Шапка. Так, відповідно, якщо у мене 40 персоналітів, то ілюзія навіть не прокачається, якщо з учетом того, що я одів маску. З учетом того, що було You flatter попередні me with рази. your attention, Outlander. То у нас що учить ілюзія? Давай просто перевіримо, чи ти учиш мене ілюзії. Да, от, ну тут вона і учиться. А от для якогось іншого навика, для Destruction, в якийсь момент Willpower була вище, чим левел Destruction, але мене не вчили, то що дивно. Ладно. Тоді, мабуть, я зроблю так. Я прокачаю ілюзію тут на 2 пункти. І тому що в мене 2 навика по персоналіті в головних скілах. Бажано звідси трошки їх качати. І відповідно мені треба 4 пункта не Марксман, а Спічкрафт. Це Welcome, в friend. нас You're nearly буде якраз, до речі, гільдії злодіїв, по ідеї. Speak.
Wealth beyond measure. Warm day to you, friend. Цей пан може Should you нас need навчити. something, I would be happy to oblige. 4 пункта. Спічкрафт. Давай. Тримай спочатку десяточку і раз. 2. 3. І 4. І далі 2 пункта буде ілюзії. Акробатику, в принципі, настрибається ще один левел. Willpower і Strange. Це вже гільдії магів, гільдії бійців. Так, оцей от Speak freely. красива ящерка тут навчає Restoration, оказується. Ось. Незаконно. Так. Little Secret. Він каже, що в нього є якийсь Little Secret. Тримай на... Заюзуємо на тебе отак. 64. 97. Так, what I don't offer any services. Go to cloud, la. Unsanctioned training. What if, hypothetically, you were to return to Rhaenys Atrus and tell her that I agreed to stop any unsanctioned training, and suppose that if you did that, I decided to offer training to my good friend Crelly. Я не пам'ятаю, який там в нього левел Restoration, який він може навчати. Може він вищий, ніж в гільдії мага вивчає. Чи ти сумніваюся? Ну, я в даному випадку, ну якби, я можу сказати, що я погоджуюсь на умову. Він каже, гіпотетично, якщо ви вернетеся до Rhaenys Atrus і скажете, що заставили мене перестати навчати робити незаконне навчання, але насправді ми будемо тримати це в таємниці, і я продовжу навчати, і буду ще й тебе навчати, і взагалі буду продавцем і тому подібне. Ну, типу, я можу зробити так, обдурити Rhaenys, але я не хочу просто це робити. З однієї сторони, це вигідно, так, ще один торговець, ну да ладно. Я, мабуть, кажу, no, you must stop offering training. Very well, I shall stop offering training. Tell Rhaenys Atrus that I will not interfere with her authority anymore. Все. І він тепер уже нічого мені не продасть, нічого, ніяких з ним діалогом не буде. Ну. I heard something. Я з початку. Перевантажений оказався після розмови з ним. Апаємо ілюзію своїми руками, буквально. Тут нічого, крім ілюзії, вирости не може. Ну, містицизм може. Welcome, friend. You're nearly a legend around here. Please, talk. Authorized training. Have you taken care of the Argonian? Yes. Good. We can't allow just anyone to offer training in magic. Duties. The scholar Aiter
Morel leads an escort to Palagid, but I won't enter Morel's notes. Inter Morel has just arrived in Palmora and doesn't know his way around. He wants to be escorted to the halfway tavern in Pelagid. I don't care if he makes it or not correctly, I just want a copy of his notes. He should be waiting at the 8 plates. Вона каже, що недавно в Палмору прийшов. Хто він такий? Хто він такий школар? Науковець Айтер Мерел, в якого є цікаві записи, які потрібні Раніс, і цей науковець, він не знає місцевості, і він хоче знайти когось, хто б ескортував його в Пелагід. А Раніс байдуже, чи він добереться до Пелагіда живим, чи мертвим, чи нікуди не добереться, але їй потрібні записи. Це, здається, високий ельф, він буде чекати нас в 8 тарілках. Ну, поки що ми йдемо добувати левел. Welcome. If you wish to talk, Restoration. it is really no trouble at all. Скільки там Restoration треба прокачати? 5 пунктів Restoration. I see you have great understanding. Welcome. Є 5 пунктів Restoration, 10 пунктів Willpower. Так, я можу тобі щось продати? Тебе 1300 зараз. Тримай Флін. Restore Agility. Cure Paralyzation. Restore Luck. Fortify Intelligence. Silence. 330. Так, хай буде. І силу треба прокачати на 7 пунктів, на 6 пунктів. Акробатику ми дострибаємо, да. На 6 пунктів силу це буде, допустим, X, да. You're in good company, friend. Welcome. How wonderful. Share your thoughts, friend. I enjoy the company. Blend Weapon тоже можна. Stay as long as you like. It would be a privilege to talk with you. 5 пунктів. Акробатика 83. Добуваю. Добуваю повністю ще плюс 2. Продаємо, що в нього там 2600. У мене немає нічого такого. На продаж за 2600. Тримати це. Це. Та скільки буде коштувати? Це 4 коштує. Це і це. 1700. О, продав. І 2 ілюзії. Що там? Можу апнути. Апну. Ілюзію отаким чином. I don't know where to begin. It Один is пункт such an ілюзії honor to meet you. апнувся і ще один купую.
Все, пішли спадки. An honor, to be sure. Кільце хаджита. Асасін не прийшов. Супер. Так, стража 85, Willpower 60. Персоналіті 45. І це 12 левел. Супер. Піду додому, викладу. Мабуть, варто викласти що-небудь із цього. 42 кг дегідричне коп'йо. Да. Обов'язково треба щось з цього повикладати. Накопіть це тут положить. Цей щит святого, мабуть, також хай тут лежить. Візьму пару голів. Наплечники. І все, да? Вони всі в хорошому стані, їх ремонтувати не треба. Окей. Окей. Блін. Все одно 470 кілограмів. Вони по 6 штучок сразу лежали в пачці. 6 на 9 це 54 кілограма. Давай таку візьму. Кераса оця за 5000, по 3000 це, 10 це, буде що продавати. Викладу двеймерські речі. Може ще комусь по якомусь квесту понадобиться, може, скоріше ні, ніж так. Не прозорі? Я щось раніше не бачив, що не прозорі. Нічого собі. Я чуть думав, що вони сплошні. Виміри скло вміли робити. Офігеть. Це круто. Перчатку видно. Сквіз циліндр. Ладно. Тут у нас... Так, в мене вже нема місця, куди складувати все це от. Хоча, в принципі, я можу просто складувати його на підлогу. Обрізки метала. «250 кг з 525, так, уже приємніше. 11 баночок магії, це, мабуть, на один похід як мінімум вистачить. Але на 2 вже буде замало. Ну, гаразд. Наступне завдання. По поводу Стронгхолда мені нічого не написано ще. Ескортуємо Ітер Марель. Йдемо в Пелагіт разом з науковцем.
Так, 9 тарілок це оце, по-моєму. 8. 8. А, надо воно стоїть. Він. Welcome. If you wish to talk, it is really no trouble at all. Are you here to guide me to Pelagit? Just tell me if you want to travel together. Travel together. Follow me. Погнали. Так, в мене, на жаль, немає There is much to кандалів на свої ноги. much to learn. Незважаючи на те, що в мене швидкість зараз 65. В принципі, пів інвентаря це не дуже заповнений інвентар. Цей чувак бігає все одно не так швидко, як я. Hey, wait for me! І він буде постійно кричати: Hey, wait for me! О, будемо гуляти. Прогуляємось по чарівним. Ну, як сказати, чарівним. Hey, wait for me! По прям ужасним пустошам Hey, wait for me! Вартенфелла. Це пожовклой травой, низкополігональний. Висохшими деревами будемо насолоджуватись. В принципі, його можна прикінчити, по-моєму, відразу можна. Можливо, можна оговорити, віддати репорти. І це буде квест защитаний, але не особо хочу його різати. Так, Пелагід, це ж сюди, да? Да. Плюс скачаємо навики. This will be the end of you! Який він жорстокий. Hey, wait for me! Цікаво, а Марі тут ще стоїть? Вже дуже давно зробили їй завдання. Перчаточки там, що там було. Вже отримали. Це як він називається? Винагороду за завдання отримали. Схоже, вона, здається, стояла десь в цьому районі. Так що вона вже, походу, все-таки пішла зі своїм коханим. То, де, що, а? То вона питає. О! Пригоді. Your suffering will be great! Так, в мене має бути оце баночка мани. Вау! Оце ти видав, чувак. Оце він видав площадним заклом, як лупанув. У мене вся мана відновилася, як поглотив закл. Ну, я баночку, звісно, випив, але вона баночка 100 пунктів магії відновлює. А в мене вже 180. Hey, wait for me! Тобто його закл 80 пунктів мани відновив, виходить. Hey, wait for me! Тут ми заодно зустрінемося ще з одним цікавим персонажем. З кішечкою. Is there something you need?
І попробуємо взяти в неї Thank квест. you. Your journal has been updated. І thank you for taking me to Pelagit. You are excellent guide. Pam-pam-pam. Itermeral's notes. You have been very gracious to escort me to Pelagit, and you show great promise for a warlock. I have never met anyone with such enthusiasm for my research. Take this copy of my notes as a sign of my gratitude. І от він сам по своїй волі дав свої записи мені. Привіт, Day and Night. Як How may I справи? help you? Sweet moon. А Насті. Так, за Насті завжди були проблеми в тому, що її квести багувалися. Тобто треба було робити, її квест треба робити якось акуратненько, то прям засейвлюся. 06. Блин, ще один. 07, я тут прям так і напишу, що Насі. Окей. До речі, по поводу репорту, що там в репортах написано. Notes of the Persistence of Oblivion streams by Iter Morel. The notes go to about the subject for some time. The variable flow of the drones in Oblivion streams can have profound effects on the magicka potential of various locations. Magicka use often causes effects on the streams themselves, blah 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 blah. Короче, нічого цікавого. Так, Анасі, давайте попробуємо зробити завдання. When Anasi sees smooth moves like this, Anasi thinks a dancer. No, a high wall walker. If you aren't in the Thieves Guild, sweet, perhaps you should be. Yeah, really. Todd Grelly, Anasi greets you with very great pleasure, and Anasi hopes you will come to her for training. Anasi thinks she would enjoy resting with you. Don't you think? Каже, що можна в неї потренуватися. For the guild, Anasi trains for guild raids. Хоч в неї немає ніяких цих тренінг в діалогі. Так, Smooth Moves. How can Anasi not see? Must she be blind? She sees you walk and she likes what she sees. It is her profession to see such things as the flow of the body and the grace of the eye and admire. Вона тут розсипається в компліментах. Що я такий ловкий, получається? Кстати. С учетом колечка на плюс 30 ловкости, я тут ловкий. От так прям можна зробити. Тобто, в неї окремо тренінг є тут. Окей. Her profession. What Khajiit can see what she wants and not take it. Could Anasi ask for gift? Don't say no to Anasi. Must Anasi be the thief? Must she seal these things? This greyly fellow she wants? Or will he give himself as a gift? Так, вона просить дати їй подарунок на честь нашої дружби. Щось таке. Give Anasi the gift of friendship. Please, forgive Anasi if she purrs like a kitten, but Anasi is so pleased. You will come visit Anasi often then, and tell her things, and ask her things too, for we are now friends. Yes? Anasi such secrets knows. She almost burst, like Anasi must tell her new friend. This
horrors upstairs. Such a secret I know. Вона прям в захваті від подарунка. Їй нічого не передавав, вона просто в неї глюки, походу. І вона розказує, вона знає багато секретів, і вона каже, що тут на горі живе яка Хорордіс, і в неї є terrible secrets, так сказати. Anasi tell you, Anasi trust you. Yes, Anasi is a thief. You don't mind? Why? Because Anasi loves secret things. She loves secrets, and when she finds them, she loves to have them, like these strange Horordis upstairs. Мені подобається слово Horordis. Horordis has a secret Anasi can see, so Anasi follows her Horordis, and this is now Anasi knows Horordis. Horordis serves Maroon's Dagon. This magic belt Horordis has such a pretty belt, but strange writings in strange letters, maybe evil, maybe danger. Так, вона розказує, що Хорордіс, яка живе зверху, має жахливі секрети, і вона поклоняється Миронісу Дагону. І в неї якийсь є пояс, і вона щось там пише, якісь листи странні. Щось це особо не поняв, ну то ладно. Окей. Anasi, special friend. Horordi upstairs has a magic belt and worships Maroon's Dagon. Anasi is my friend and will tell me secrets. Ну. Йдемо до Хорордіс. А тут живе, по-моєму. Хорордіс. І в неї є белт. Я не пам'ятаю, де той белт знаходиться. Чи в неї в інвентарі? Чи в неї десь в сундучках? Що у нас тут? 12 пунктів. Ми можемо сховатися отако. З'їздити телекінез і попробувати подивитись, що там всередині. Тут пусто. Там... Який там 12 левел? Common Ring. Так, значить, белт в неї в інвентарі. Це трохи ускладнює справу. Так, там ніде не бачить. Дивлюся, може десь лежить під подушки чи щось типу такого. Ні. Значить, белт в інвентарі. Пробуємо його попробувати стащити. Сильно сумніваюся в успіху цієї справи. Але спробувати можна. Так, запас сил відновився. Ой, я не хотів це. Оу, no. Походу, якщо він в неї в інвентарі, то він на ній одітий. І це таке собі рішення, да? Stop that thief! Перевіряю, чи в інвентарі, чи ні. Don't move! Give in! You're dead already! Да.
Белт в неї в інвентарі. І, походу, він на неї одітий, і відповідно, вкрасти його не получиться. Правильно? 57 монеток. І все, що Don't показується. Так що прийдеться розбиратися з нею по-іншому. Background, Battle Cult, Latest Rumors, Advice, Secret, Mary and Nellos. What do you think you're doing? And here go away. А в нас не хочу говорити навіть. Today's your lucky day. Відповідно, якщо вона не хоче зі мною говорити, то не можна розозлити, що вона на нас напала. Відповідно, треба самостійно на неї нападати. Seen any elves? Ти над ним не смієшся, це твій останній сміх в цьому житті. Підсунути дорожчу річ, вона надійна її, і можна це вкрасти. Да, насправді, да, так можна зробити. Цікаво. Ну-ка чекну, скільки коштує цей белт. Я от не знаю, як, з армором, то це спрацювало 100%, там воно, типа, якщо їй Даедрік подкинув, а в неї залізна броня, то вона Даедрік подіне. А от саме з одягом, можливо, так воно працює. А зараз гляну, скільки воно коштує. Скільки коштує ця штука. You should have picked an easier opponent. Ця штука коштує 1500 голди. У мене нема такого пояса. Я там кілька поясков продавав, але вони всі дешеві, не потрібні. Так що, мабуть, думаю, чи є десь такий поясок найближчій доступності. You've got the better of me. So go ahead. What makes this smell? Зачарувати можна, да, но то буде занадто дорого заради поклонниці Маруни Садагона. Зачаровувати речі там на 20 тисяч, мабуть, вилізе. Я не готовий до такого. Заради неї не готовий тратити стільки бабла. Так що, бувай. О, Крадіс. У мене є якийсь артефакт, який дає параліч на 30 секунд. Во. І Frost Damage, параліч на таргет на 30 секунд. This is too easy. You call this fighting? Ладно, перше ще раз. You will die where you Так. stand. Мені зараз не начисла баунті. Ти в нас бретонка, да? Чи імперія, чи бретонка. Так що там не особо важно, чи їм бахкати. Все одно буде.
Your crime has been reported. Хто мене побачив? Як? Ні, я, звісно, можу просто спуститися і Хабасі вроді якби зніме це обвинувачення. Блін, ну ладно. Дагер за скляний дагер. Well, hello there. A pleasure to meet you. Так, price on your head. If there is a price on your head, there are a few people. Ти прям даже прайс не можеш зняти. In Baltimore, так, Фейн Ріллі. Це, напевно, власник таверни. Here, this is a little nothing that Anasi finds. A tasty treat and handy. Quality potion of feather has been added to your inventory. Ну-ка, чисто Why is теоретично. my friend here? Вона просто мені це розказала, але вона ж не L? казала це обкрадати. Правильно? New friend, share a gift. Да. Тобто можна просто-напросто забити на цю тітку зверху. І якщо коли-небудь вспомню через 10 тисяч років, то просто піти і там після Даготура завалити її. Ладно. Here this is a little nothing that Nasi finds. A tasty treat. A quality portion of feather has been added to your inventory. Share a care. Forgive Anasi. Anasi is so ashamed to ask her new friend to share such a care, but Anasi is afraid. Very afraid. This dustman, a bad person, he frightens Anasi. He comes, tells Anasi there is no more Thieves Guild. There is just Kamanaton, and Anasi will join Kamanaton and be protected. Otherwise, unless Anasi is protected, Anasi might get hurt. This dustman, he talks quiet, but very mean. Anasi is so sorry to trouble her new friend, but Anasi is scared. Вона розказує, що до неї приходить Dustman, пепельний чувак. Я щось не можу зрозуміти, що це означає. Не виглядає як пильний чувак чи пепельний чувак, не знаю. І погрожує, і каже, що скоро гільдії злодіїв не буде, буде тільки Камонатонг, і Анасі потрібен захист. Якщо не буде захисту, то Анасі може бути боляче. This dustman, he talks quiet, but very mean. Він говорить тихо, але опасно, скажімо так. Анасі налякана. Offer to take care of the bad person for Anasi. Express concern, but make no commitment. Так, ну я пропоную розібратися з цим поганим чоловіком. Оце вже завдання. You are too kind, Grayly. Nasi knows she places great burden on new friend, but Nasi cannot fight, cannot shed blood. She has sworn such an oath. Nasi tries to be good, but Nasi thinks now she is in great danger. This bad person, Darren Adrien, a dark elf, is Kamanaton, a big wig in Gnarmok. He is found at Nadena Rotran's shack. Anasi is so ashamed that she asked alive a very great gift from her new friend, but Anasi has no one else. Ну, вона розказує, що цей поганий чоловік, це
темний ельф Дарен Адрін з Камонатанг, який знаходиться в Нармокі в якоїсь таверні. Окей. Відправляємося What can в Khajiit Нармок. do for you? I have offered to take care of the bad person who has threatened Anasi. Нармок, це ж тут? Давайте Седанін. Аут. Так, Нармок це тут. Корабль туди йде. Я в Пелагіді. Мене теперішньо, мабуть, в Балмору. Так, це нормальний варіант. Я тепер щось в Балмору. Забігаю відразу в гільдію Магу, здаю квест з цим чуваком, якого я ескортував до Пелагіда. There is much to I don't know where to begin. It is such an honor to meet Notes, you. well, do you have the notes or not? Yes, here they are. Good work, really. You go far in the Mages Guild. Duties? I believe Tashpi Ashibael in Margan has been practicing necromancy. Tashpi lives in Margan. She's the one who has been practicing necromancy. Find Tashpi in Margan and kill her. The Mages Guild cannot tolerate necromancers. Вона пропонує відправитись в Марган і вбити некромантку, яка там переживає. Ну от, I greet you це as a завдання friend. уже я не зроблю так, як хоче. Як її звати? Ну, коротше, ця пані. Це вже я по-другому зроблю. Так, поїхали в Вівек. We make a special Тут trip. пересідаємо. Same low price. Пересідаємо на лодку. Is there something I can do for you? Лаут. Правильно? Yes, Правильно, Outlander. да, What do you Флоу want? і Нармок. Тут цей поганий чоловік в Наден Ротранс Шак. Наден Ротранс Шак. Це отут. Go ahead, Outlander. What do you need? Дарен Адрін. Це він, так? Дарен Адрін, да. Дарен Адрін. Це твої останні слова, практично. В принципі. Frost and Touch. Цим от можна буде затикати спокійно, я думаю. Go away, Outlander. An Outlander is anyone born and raised outside of Morrowind. You and the Kemonaton doesn't like Outlanders. Thanks for asking. Коротше, він не любить немісцевих. Anasi. Never heard of her, and none of your business if I did, so blow like smoke, or I'll spill you like a baby's cup. Я в нього питаю про Анасі, він каже, мол, ніколи про неї не чув. І це в будь-якому випадку не моє діло, а так що so blow like smoke. Так що blow, ну типа вибухне як дим, розпились як дим, або I'll spill you like a baby's cup, або я розілю тебе як дитячу чашку. Це прям прикольна фразочка виходить. Якщо я повторю, you must
be hard of hearing, and soon you'll be hard of breathing. Повторяй, ну, питаю знову про Анасі, він агриться. Агриться ж, так? Так. You Inwa! А, ви всі? You Inwa! А я думаю... А, ви всі четверо. Так, подождіть. Ну, раз ви всі четверо на одного, то давайте ми зробимо тако. Дайте я хоч одне заклинання бахну. You will die. You Inwa! Там вже хтось впав, цей впав. О. Ножичками на мене кидається, ж ви. Надумали тут. Ну да, в общем, 69 броні. Вони всі плюс-мінус лоу-левельні, по-моєму. Нічого серйозного. Та нічого серйозного в них нема. Взяти проби не буду брати, вони важкі. 0,5-0,7 кг. У мене достатньо. Тут теж нічого цікавого. Книжка The House of Troubles. Прочитав, але теж верну назад. Кінжальчик. Fortify Short Blade на 7. Тоже. Так, Sarion's. Не знаю, чи треба читати було, чи не треба, ну, прочитав. Танто за 125. Це прям дуже корисні такі от зачарування, типу, на клінку визов іншого клінка. Да, дуже дивно. Тут більш нікого нема, да? Якась дивна дирка. Окей, ми з цими панами розібралися. Стоп, тут два виходи. Все ще це просто на берег вихід такий самий. На мене ж баунті нема. Добре. І думаю, чи відправитися в Марган чи ні. Відразу, мабуть, все-таки ні. Мабуть, відправлюся в Палмору. Блін, в Пелагіт. Це треба знову впиляти пішки. Так, якщо я доберуся до Вівіка, з Вівіка, по ідеї, я ж можу тепешнутися в Пелагіт. Коли трошки пройду далі. Так що зроблю так, мабуть. Ходиш з клинком, викликаєш інший більш потужний, ламаєш той, з яким ходиш. А, ну так, це прямо... Як називається... Хитро. Where would you like to go? Так, нам в ту сторону трошки пройти. По ідеї... Divine Intervention має спрацювати і кинути мене туди. По ідеї вже має спрацювати, тому що я далі від Івенгарда, чим від Пелагіда. Ну так, да, все, супер. Туди. How can I help you? How can I help you? I'm Кишить. listening. Why is my friend here? А я розібрався з твоїм поганим чуваком. Пам-пам-пам-пам-пам. Anasi is safe. This bad person is no more. If you get a price on your head for helping Anasi, Anasi calls in all her favors. Get this fixed. Promise. Anasi thanks you
with her hands, her lips, her heart. You are not just a new friend, really. You're a good friend and true friend. Now, Nancy can share a gift, a special gift she has found for her true and good friend. Вона дуже радісна, прям цілує мене в щочки і обіймає. Share a gift. Look what Nancy found. Isn't it pretty? And it is just your size. It will look so fine. Anasi is proud to have such a fine-looking friend. And look, what a surprise! Inside these clothes, what do I find but a book, a very special book, a book Anasi knows her friend will like. Дає мені якусь одежку і каже, що в одежці там завернута книжка, якась дуже підходяща для мене книжка. And Anasi has a new secret to share with her true and good friend. Guess what Anasi has? Baldros Dralor. You know this name? The biggest fat cat factor of Redrun. Guess who has a very special key to very special chests in the Redrun treasury at the Redrun compound in Vivek. Вау! Я прям не знав, що в неї ключик від Редранської скарбниці є. You guessed? Балдрос... не в неї є, а у Балдроса Дралора. Ну, тоді це таке собі. But you don't guess where he keeps this key. It is so silly. You won't believe. In his wife's clothes chest. In his manor on their top. What do you think? Is this not a fine gift Anasi share? Ну, тобто вона розказує, що є якийсь редеранець Балдрос Дралор, який хранить ключик від редеранської скарбниці Вівику, хранить його в шкатулці своєї дружини. І це прям сильно глупо, но така дуже класна історія. Можна сходити туди, забрати цей ключик. Ну, якби... Я маг, я вмію відкривати замки. Ну, смисл мені туди сунутися. Так, дає мені Extravagant Shirt, Extravagant Pants і 36-ту 36-ту проповідь Вівіка. Гляну, що це за... Чи це просто обичні? Да, це самі обичні, незачаровані речі. Таке собі. Ну ладно, тих все одно кошечка. Я кошечок люблю. It is Anasi's true and good friend. Yeah, true and good friend, true and good friend, true and good friend. Share a gift, share a care. Well, share a care. After you are so good to Anasi, Anasi is ashamed to ask. And Anasi feels strange telling her good friend this thing. But Anasi has a mate. Once Anasi loves him very much, but now this mate is a slave to Skooma. Anasi no longer loves him, but once one has been in your blood, there is shared blood forever. Anasi begs him to abandon the Skooma, but he will not. Anasi knows not what to do. Can you help Anasi? Can you persuade this foolish mate to give up his Skooma? Він розказує, що вона колись любила іншого, але зараз цей мер має залежність від Скуми, але незважаючи на те, що Анасі більше його не любить, вона все ще пам'ятає про нього і хоче йому добра. І вона просить мене спробувати допомогти цій істоті, щоб позбутися залежності від Скуми. I'm sorry, but I don't think I can success where you have failed. I don't know, but I will try. Anasi understands all too well. Anasi has tried and failed. Cure Skooma edict, it can't be done.
But Anasi sees something in her true and good friend. Something that says that things that can't be done might be done. And it gives Anasi hope. Anasi's mate is called Jidhanar. And he lives where he can in St. Olm's Canton. Please find him and persuade him to give up the sugar. Анасі впевнена, що мені вдасться те, що не вдавалося нікому іншому. Вилікувати від залежності до скуми. І цей чувак живе в округу Святого Олмса. Стульчик чуть не сломався. Cure Skooma Addict. There is no cure for the Skooma Addict. All Khajiit know this, but things we all know are true. Sometimes they are not true after all. Я прям не пам'ятаю, як це зробити. Здається, якась є книжка. Ну, напевно, першу чергу піти в Сент Олмс. Так, мене звідси тепешне в... Probably nothing. Probably nothing. Мене тепешне звідси, скоріш за все, в Балмору, то я трошки прибіжуся до Вівіка і звідти тепешнуся. Прикольно так виглядає. Далека прорисовка. Що ти підозрюєш, що навіть звідси мене до Балмору будуть кидати. Не хочу я з крабіками зв'язуватись. Ну. Пробуємо CV. Нормально. Так, в Сент Олмс і... Джидханар. Десь я вже підсвітив його дівчині. Ну ладно. Тут не поймеш. Треба заходити в домик і питати, як звати власника тини. Джидханар. Дро. Ти щось знаєш по поводу лікування скуми? Ні, нічого ти не знаєш. Ну подожди, на... Може ти щось скажеш по поводу того Джидханара? Ні, тут нічого немає. Просто думаю, може він десь в каналах знаходиться. Кстати, чуть мені кажуть, що він все-таки в каналах знаходиться. Ти теж не той, хто мені потрібен. А що у вас тут за тусовка? Go ahead, Outlander. What do you need? Общежиття? Мені здається, він в каналах знаходиться. Я зараз спущусь в канали. Подивлюся там. Yes, Outlander. What do you want? Тут же немає ніяких домиків. Ні, немає.
О. Котико, котико, що ти тут робиш? Сера. Джитханар. What do you want? Cure addict. Отак сразу. Прям. З ноги. Ha! You call yourself a friend of Anasi, and then Jithanar cures you. Curses you. Прокляне тебе. And Jithanar curses this faithless mate Anasi, calls me a coward and a fool. The one who is her husband and whom she must respect, and she leaves me to beg and starve. She is a fool, and you are a fool too. There is no cure for this skooma addict. All the world knows this. No one knows Jithanar's shame better than Jithanar. But Jithanar is helpless. What can Jithanar do? Nothing, but beg and starve and cry and die. I phoned and spoke to Jithanar, but he says that all the world knows there is no cure for a skooma addict. He is certainly trapped in despair, but could he be wrong? Perhaps I must continue to search for someone who knows of a cure for a skooma addict. Ну, коротше, котик в печалі, злий на всіх, і на нас особливо. Каже, що весь світ знає, що від скуми немає лікування, але весь світ знає, що від скуми немає лікування, але герой, цей момент має бути таке. Тан-та-дан. Це музика із Зоряних війн. І так тан-та-дан. Але герой знає, що від скуми лікування можна знайти. Friend. Блін, а до кого ж звернутися? Я ж то взагалі без ідей до кого звернутися. Кажеш френд, да? Wait. Давай-ка ми тобі підвищимо. О, 99, Кір Скума, ти говориш все те саме, те саме, те саме. Окей. Це не з тобою, значить, поговорити. З ким можна поговорити, щоб мені дали наводку на те, як вилікувати залежність від скуми. Ну, допустим, потикаюсь в храмі, може хтось там підскаже, але, скоріше за все, треба говорити з хаджитами, Skooma addict. I have heard that there is a cure for skooma addiction. The Khajiit themselves say there is no cure, and they should know, but there is a... О, вона прям говорить, да, все правильно. Треба було просто поговорити з кимось, з першим попавшися, ну, практично першим, вона, звісно, в храмі працює, вона плюс-мінус може про це знати. І це адекватно, що я пішов до неї. Ну, в смысле, пішов в храм питати. But there is a book I have heard of Confession of Dunmer Skooma Eater, which claims to be a memory of a Dunmer woman who overcame her addiction to skooma. This book praises skooma and says that skooma addicts are not necessarily foolish or evil. Dunmer won't carry such a book. Try Vivek Jabash's rare books in the foreign quarter. Ну, вона каже, що є книжка, ісповідь Данмера, вживача скуми, чи якось так, в якій розказується про Данмерку, яка вживала скуму, і що це вроді би не настільки погано, як всім здається, що я так розумію, що з цим можна жити. Тобто не вилікуватись, але як мінімум вести плюс-мінус здоровий образ життя можна. Зараз побачимо.
Йдемо до Джибаші, у якого є всі книжки, які потрібно. Котики рулять. Насправді цим світом заправляють котики. А всі останні тут просто статісти. Явний статіст. Ходить і тільки агриться на людей. Is there something I can do for you? А от котики вони всьому голова. І пазурі. І хвіст. Привіт, котик. Good friend, Да. this is an honor. Конечно. Cure Scum Addict. Khajiit, no, there is no cure for the Scum Addict, and maybe Khajiit know things that are not true. You should read Confessions of a Dunmer Skooma Eater. Jabasha should have a copy for sale, in good condition for reasonable. Як воно називається ще раз? Confession. C. Maybe. Confession of Skooma Eater. За 25 голди продається книжка, яка може прям вилікувати, ну, точніше, допомогти з проблемами зі скумою. Так, що у нас тут 2 сторінки, можна прочитати. О, водички вип'ю. Це, мабуть, буде останній квест на сьогодні. Що вже трохи притомився. Окей. Nothing is more revolting in Dunmer feeling than the sorry spectacle of another Dunman enslaved by that derivative moon sugar known as skooma. And nothing is less appetizing than listening to the pathetic tales of humiliation and degradation associated with a victim of these addictive drugs. Не може бути нічого гіршого для Данмера, чим буде наблюдати іншого Данмера, який залежний від скуми. І це прям отстой. When they do, I force myself upon you with this extended and detailed account of my sins and sorrows. Why then do I force myself on you with this extended and detailed account of my sins? Чому в такому разі я примусила себе розповісти цю історію? Якось так. Because I hope that by telling my tale, the hope of redemption from this sorry state shall be more widely known. And because I hope that others who have also fallen into the sorry state of skooma addiction may therefore hear of my story, of how I fell into despair and how I once again found myself and freed myself from my own self-imposed chains. Вона пояснює, що причини, які побудили написати цю книжку, це надія, що це допоможе іншим залежним якось перебороти свою залежність. Because it is widely known to all Khajiit who might be expected to know that there is no cure for addiction to skooma, that once a slave to skooma, always a slave to skooma. Because this is widely known, it is taken to be true. But it is not true, and I am living proof. Тому що кожному Каджиту відомо, що від скуми нема порятунку, і якщо вже пристрастився, то вже все, капець. Але це неправда, тому що вона є, авторка є доказом обратно. There is no miracle cure. There is no potion to be taken. There is no magical incantation which frees you from the thrill of skooma running through your blood. Але при цьому вона каже, що немає магічних ліків, немає зілля, яке можна було б випити і вилікуватися, немає ніяких магічних заклинань, які б допомогли звільнитися від оков скуми. But it is
through the understanding of that thrill and the acceptance of the lust within oneself for that thrill, and the casting aside of the shame that the thrill seeker feels when he cannot set aside what becomes in the end his only comfort and pleasure. It is through this knowledge and understanding that the victim comes to the place where choices may be made, where despair and hope may be separated. Складний абзац. But just to understand it. Because only you cannot see the side when it becomes change. Якщо правильно зрозумів, жертва скуми може прийти до розуміння того, що вона сама може вирішувати, вона не є рабом скуми і може сама вирішувати, що треба робити. Ладно. In short, only knowledge and acceptance can deliver into the slave's hands the key that opens his shackles and sets him free. Якщо коротко, тільки розуміння і прийняття може дати в руки залежному ключі, які від цих оков, і зробити його вільним. The narrative of Giles Sanda's tale carries the reader through the stages of early infatuation, ecstatic obsession, and profound degradation of her addiction, and in the course of the story, she subtly enables the reader to discover that the hopelessness of the addict comes from the addict's own unconscious assumption that only a helpless and foolish person could become addicted to skooma, and that consequently no such helpless and foolish person could ever achieve the admittedly difficult task of renouncing one's tasted the exquisite delights of the skooma. Giles Sanders shows that once the addict overcomes the burden of her own self-despising, that there is the possibility of redemption, and against all the society's dearly held beliefs. She says that it is not altogether clear that the addict should renounce the sugar, but that it is only one of the choices that the skooma addict must make. Giles Sanders' casual proposition that skooma addiction is not necessarily a sign of a moral and personal weakness is essential to her thesis that a cure is possible, but it has not endeared her or her book to the upright and conservative elements of Danmar's society. Я прям на 80% не зрозумів, про що тут йдеться в деталях, але загалом вона тут розказує, так розумію, що свою історію і про те, як можна пройти через всякі проблеми зі скумою, і що общество вроді має допомагати з цим. Коротше, складно і тяжко. Не пробуйте скума. Дякую.
Упс. Я вже забувся, де він. Поки читав, забувся. Again, what do you want? Jidnahar does not understand. What good is a book? I don't want this book, but Jidnahar can see you have a good heart. Jidnahar is sorry for what he says. Jidnahar will take this book and will read it, and you return to Anasi and tell her Jidnahar is sorry. And Jidahar forgives her, and Jidahar will always have an Asi in his heart. But our bond is broken now, for better or worse, and we must each find our own way. This good time and hard place. Він забирає книжку, приносить вибачення, каже, що щоб я сказав Анасі, що, мов, він вибачається і тому подібне, але вони вже не пара, і тому їм треба бути не разом. May I help you? Тобі тут не холодно стояти? З другої сторони тінь же ж рухається, да? Да, рухається тінь. Вау, які технології. Технології 2002 року. Is there something you need? Так, мені в ту сторону. Ну, перестрибнеш, ні? Ох ти, ударився буду. Як? Неочікувана зустріч. Ти вилазиш з лодки, тут на тебе летить таке от челюсть більше, ніж в чужого. Так. Я вже дійшов, плюс-мінус нормально, щоб можна було тепешнутись. Я надію, що так. Де? Interesting. Warmly Go greeted, on. friend. Welcome. A friend tells Anasi that Jidnahar has left Vivek to return to elsewhere. She says that he looks well and that he has stopped using sugar. Anasi is not sorry that she is free of her bond with Jidnahar, but Anasi is very happy that he seems to be better. Anasi is very grateful to her very special friend, and Anasi hopes that her very special friend will come visit her at Anasi's house here in Pelagid. Ну, вона розказує, що Джидахар покинув Вівік і покинув Вівік і повернувся до Ельсвера, і він виглядає вже краще, і вона дуже мені дякує, і вона не жалкує, що вони вже не разом. We mustn't keep meeting here in this old corner club. At Anasi's house, Anasi can show her very special friend some good
old-fashioned Khajiit hospitality. It's the house here in Pelagit across the street from the halfway. But the fourth wall of the street with the stone fences nearby. Here, you need the key. If you come by the halfway again, and I'm not here, I'll be at the house. Вона каже, що вона хоче показати хаджитську гостеприємність, і того вона пропонує далі зустрічатися вже в неї вдома. Дає мені ключик, каже, що її дом знаходиться тут в Пелагіді недалеко. І якщо ми зробимо отак. How do you do? Кішечки вже нема. Її дім. По-моєму, десь тут він має бути. Analysis House. Да, це її дім. Ну, вже туди ми підемо завтра. Поки що йду відпочивати, тому що вже трошки перетомився. Дякую всім і добраніч. До наступних зустрічей. 08 сейв, да? 08. Добраніч.